Вітаю, друзі. Ну що, якщо вам здається, що світ трохи поїхав з глузду, ні, вам не здається. Так і відбувається. От про те, чому так сталося, які перспективи, куди ми рухаємося, будемо говорити сьогодні з військовим перекладачем, дипломатом, бізнесменом, політичним оглядачем Дмитром Чекалкіним. Дмитро, Привіт, вітаю. друже. Привіт, друже, радий бачити. Радий бачити, так само. Скажи мені, будь ласка, от я дивлюсь на те, що відбувається в світі, і, знаєш, в мене тільки одне запитання. Все добре, світ не поплавився, все окей, тому що, давай відверто, кожна заява кожного дня налаштовує тільки на думку про одне, що щось не так. Я поясню, чому такі, тому що, давай по черзі. Трамп робить заяву. Я радий повідомити, що наші основні стратегічні цілі в Ірані майже досягнуті. Ми збираємось завершити роботу, і ми збираємось завершити її дуже швидко. Він говорить про кінець війни за 2-3 тижні. Я не знаю, чи кусав його Арестович, відверто, мені це невідомо. Але зразу після його заяви ціни на нафту марки Brent підскочили вище 105 барелів за барель. Це після його заяви. Тож ринки відреагували на цю заяву дуже негативно. Світ не вірить в швидке закінчення війни і не дуже вірить в слова Трампа. Який сценарій найвірогідніше, якщо враховувати, що ця війна відверто негативно впливає на рейтинги республіканської партії і Трампа, і на потенційні результати на виборах, які вже будуть в листопаді, дуже швидко? З огляду на те, що ти перелічив, деякі оглядачі вже називають сучасний стан першою всесвітньою шизофренічною війною, да? Тому що ми настільки залежні сьогодні від цих нейронних спалахів в голові Дональда Фредовича, де там йому перемкне і в який бік його розверне, але той факт, що він потрапив на гачок Нетаньягу, я на жаль, попереджав, що неминуче загострення це в умовах, коли загрожує Нетаньягу повернення на лаву підсудних, якщо він втратить посаду прем'єр-міністра. І зрештою може опинитися, як його попередники на посаді прем'єр-міністра у в'язниці, як Егуд Ольмарт, чи навіть президент Ізраїлю Моше Кацав. Так от, саме для нього великі були ставки в цій грі, йому була вигідна ескалація, тому що він після так званого цього кривавого наступу Хамасу 7 жовтня він втратив свій авторитет, як його називали Mr. Security, да, як людина, яка може забезпечити в першу чергу надійні умови оборони Ізраїлю, і йому треба було підняти свій рейтинг, повернути собі цей статус, і оце чергове загострення, воно криза в Перській затоці, воно дійсно, треба віддати йому належне, повернуло йому перше місце в рейтингах сьогодні в політичних діячів Ізраїля, тому що ще місяць тому він відставав від Нафталі Беннета, а сьогодні повернув собі перше місце і знов. Вибач, я переб'ю, але я розумію, навіщо це потрібно Нетаньягу. Дійсно розумію. Я розумію навіть, навіщо війна потрібна Ірану. Це теж зрозуміло, бо вони зараз виснажують Сполучені Штати, показують, кожен, хто хоче воювати проти нас, вас чекає економічна катастрофа, ми будемо створювати проблеми, і ви нас не переможете. Ми станемо як Афганістан. Вибач, будь ласка, а хіба це Трампу? Йому це навіщо? У нього вибори. Швидка переможна війна не виходить. Він зараз взагалі хоче переходити до наземної операції. Як тільки труни з американськими військовими підуть до Сполучених Штатів, його критика по ньому стане нещадною. Скажи мені, будь ласка, навіщо йому це треба? Поясни, я не можу зрозуміти. Тому я і визначив цю війну як Перша світова шизофренічна війна, тому що це начебто повністю протилежить його інтересам, але знову ж таки, в який бік там перемикаються ці нейронні спалахи, його контакти в голові. Бачиш, важко передбачити, і не хотілося б занурюватись в конспірологію, але так чи інакше, те, що відбувається сьогодні, воно абсолютно відповідає інтересам Путіна. От світова преса розмістила ж декілька карикатур з одного змісту. Сидить Путін, в нього 2 телефони, один телефон з
Трампом інший телефон з Іраном і каже: хлопці, молодці, продовжуйте в тому же дусі, так тримати. І ведмідь російський, який начебто був вже знекровлений, знов через цю нафту набуває собі сил. Ну, а там стоїть Нетаньягу за ширмою, да й потирає руки. Тобто, на жаль, сьогодні реальність така, що те, що потрібно було Путіну, хаотизація загальносвітового безпекового простору, вона і відбувається, тому що, правильно ти сказав, що дійсно будь-яка сьогодні наземна операція за участю еліти американських військ неминуче призведе до цілого великого потягу з трунами американських військових, тому що, як зазначають оглядачі, іранці її чекають, як тільки на якомусь з цих перелічених островів в Ормузькій протоці або на тому ж Харк-острові в глибині Перської затоки висадяться американські військові, так само, як сьогодні наш цей мадяр вихваляється кадрами знищення російських військових за допомогою маленьких FPV, те саме буде викладати іранська пропаганда і вихваляти свої здобутки. Тому що я надіслав тобі перед нашим етером спогади свої перекладацькі. 40 років тому я почав працювати в Академії Генштабу Алжирської армії, якраз відпрацьовували ми умови оборони важкодоступного узбережжя гірського, які там Атласські гори в Алжирі, вони нагадують той рельєф, який є сьогодні і на островах, і на континентальному узбережжі. І я нагадаю, що свого часу японські солдати, партизани 30 років вели партизанські дії, ховалися там в ущелинах, в островах, і на острові Гуам американському, і в Індонезії, і на Філіппінах. До 30 років зберігали зброю і готові були давати відсіч окупантам. Війна вже закінчилась, це в 44-му році закінчились там на цих островах бойові дії, а вони до 73-го, до 74-го японські військові в цих ущелинах, в скалах зберігали свої можливості оборони. Тобто, уяви собі, скільки сьогодні там населення ж сьогоднішнього Ірану співмірно 90 мільйонів. Да, і кількість бойовиків не тільки того ж самого корпусу вартових ісламської революції, але й регулярної армії, мільйон бійців цього Басіджі. Передбачити важко дуже криваві наслідки всього цієї військової операції, тому що це найскладніші взагалі умови для ведення бойових дій. Отакий важкий рельєф, тим більше там мало того, що розщелини там і в цих скалах маленькі бухти, річища річок, там ще магрові хащі, які не дозволяють вести там нормальні операції. Я нагадаю, що Черчилль, головна його поразка в його житті була саме неправильний розрахунок перед початком Галіполійської цієї операції в Дарданеллах, коли вони на хвилиночку втратили 120 тисяч військ через те, що не передбачили всі складнощі, пов'язані з висадкою десанту і з захопленням таких важких територій. Дивись, я говорив з своїми американськими друзями і казав: скажи, будь ласка, чим надихався Трамп? А він каже: дивись, дуже вдала операція була у Венесуелі. Абсолютно, і так. Дуже вдала, дійсно вона вдала, ефективна зміна. Венесуела і Іран – це два стовпи нафтового забезпечення, 2 з 3, які є сьогодні у Китаю. Росія, Іран, Венесуела. Ми вибили Венесуелу, Трамп вважав, що виб'є ще й цей стовп, і далі, хочу нагадати, багато хто про це забув, він повинен був їхати в Китай на зустріч Сі. Він відмовився від цієї зустрічі після того, на тлі того, що не може досягнути результату. І тут видання The Economist, яке я дуже люблю, випускає обкладинку. Це, мабуть, топчик, я вважаю. Це найкраще, що тільки було. Написано на ньому: ніколи не перебивай ворога, коли він робить помилку. Стоїть дядюшка Сі, Трамп волає, і Сі задоволений. Але ж зараз ситуація стає, як би так сказати, м'яко, дедалі гіршою для американців. Тут треба мінімізувати втрати.
або закінчувати війну, але ніхто не знає, як буде собі поводити Іран. Він буде і далі шмаляти по всіх країнах навколо, якщо є чим, це теж питання. Далі, вони можуть погодитися або там почати встановлювати свої умови через Ормуз, і це теж проблема. Або ж переходити до наземної операції, але це взагалі це буде катастрофічні наслідки, і всі це розуміють. Військові всі кажуть, навіть Валерій Федорович Залужний нещодавно написав, що початок наземної операції в Ірані призведе до катастроф. Поки американці бомблять з використанням високотехнологічної зброї, літаків, ракет, все інше, вони майже не мають втрати. І все одне дружнім вогнем вони втрачають деякі літаки. Але як тільки це переходить на наземну операцію, будуть проблеми. То в мене до тебе запитання. Чи ризикне Трамп перейти до наземної операції, як ти вважаєш? І головне, що може примусити його до мінімізації вже втрат? Закінчення війни, він же може, ми ж знаємо це, він вже оголосив, що він переміг Іран. Зараз, каже, відтерміновується трохи, але Іран вже зруйнований, їх немає. Що може його примусити до того, щоб сказати, все, війна закінчилася, крокуємо далі. У нас ще попереду Куба. Ну, по-перше, прокоментую ту фотографію обкладинки The Economist, яку ти тільки що показав в кадрі. Я теж її розмістив і знайшов цікаву статистику, так, що за останні півроку китайці рекордними темпами збільшили резерви своєї і нафти стратегічні, і газу. Вони там в декілька разів збільшили ту кількість скрапленого газу, зокрема, який закуповували в країнах Перської затоки, в першу чергу в Катарі, який є сьогодні абсолютним лідером. І тепер вони заробляють на тому, що продають ці самі накопичені запаси по ціні вдвічі-втричі дорожчою. Тобто якраз вони є разом з Путіним цим вигододобувачем від цієї ситуації. Ну, а що стосується відповіді на головне питання, чи вистачить у Трампа рішучості розпочати, це залежить від того, хто буде з ним, з дорослих, перебувати в той час в кімнаті. Тому що якщо він дійсно буде спиратися на сержанта Хексета і на Стіва Віткофа, який максимум мав досвіду в продажі квартир на Манхеттені, чи того самого зятя Кушнера, якого головна його мета була збільшення статків своєї родини, особисто своїх фондів родини Трампа. Тому бажано було б, що в цей момент, коли будуть прийматися ці доленосні рішення, там перебували в кімнаті дорослі військові спеціалісти, експерти, тому що рівень експертизи, він же впав критично низького рівня сьогодні. Але вже з цієї ситуації, яка сьогодні склалася, немає легкого виходу. Тобто це був такий квиток в один кінець. Навіть якщо об'явить сьогодні, каже, все, ми помиваємо руки, ми свої там цілі досягли, ми знищили флот, знищили авіацію, зменшили там потужності ракетобудівництва, вийдуть. Але ж сьогодні, як ти правильно згадав і того самого Валерія Залужного, теоріям оперативного мистецтва і стратегії змінилося до коріння саме завдяки оцим абсолютно ще непринциповим засобам враження 15-20 років тому, як маленькі FPV-дрони, як інші далекобійні дрони, які використовують сьогодні і українці, і російські найманці, тут російські агресори в Україні. Тому навіть якщо він оголосить там завершення участі, то він же все це залишить тягарем в першу чергу для своїх союзників, для країн Перської затоки, які надали йому такі величезні дивіденди. Він же вихвалявся, що рік тому перші його закордонні відрядження, закордонні вояжі були саме Саудівської Аравії, до Катару, де він отримав там літак на $1 мільярд в Air Force One, де йому дали зобов'язання на трильйонні інвестиції в американську економіку, а тепер, мало того, що він кидає їх на призволяще, він каже, що нам не важлива Ормузька протока. Вибачте, а як будуть американські кораблі, які користуються військово-морськими базами в Перської затоці заходити, якщо вони не будуть користуватися Ормузькою протокою, що вони космічними кораблями? Почекай. Тут же якраз може допомогти Ілон Маск, побудує гіперлуп, і завдяки гіперлупу буде транспортування. Але якщо без жартів, давай відверто, ми вже спостерігаємо,
як ця війна призводить до руйнування союзів і коаліцій, які були раніше. Більше того, мова навіть не про НАТО, мова про одного з найближчих союзників Сполучених Штатів Європи, про поляків. Але спочатку хочу звернутися до наших глядачів. Друзі, не забувайте, будь ласка, підписуватись, ставити вподобайки, коментувати і поширювати відео. Це дуже важливо. Ваша активність допомагає каналу. Тому, будь ласка, зараз поставте вподобайку, прокоментуйте, напишіть, звідки ви дивитесь цей ефір, куди закинула вас доля, де ви чекаєте або наближаєте перемогу. Пишіть місто, селище, країну. Пишіть, ми завжди аналізуємо географію наших глядачів. І головне, де Троя? Чому Троя ще написала в коментарях, що вона тут? Троєщина, ми чекаємо тебе. Пиши. Всі міста важливі, всі селища важливі, всі країни. Пишіть, це важливо. І не забувайте поширювати. Від вас залежить, скільки ще людей дізнається цю інформацію. Дякую. Так от дивись, остання заява пана Дональда Туска, прем'єра Польщі, ну просто розірвала інформаційний простір не лише в Європі. В Сполучених Штатах вже є цей твіт, перепощують, всі поширюють і ставлять питання. Якщо поляки це говорять, загроза розпаду НАТО, послаблення санкцій проти Росії, масштабна енергетична криза в Європі, припинення допомоги Україні та блокування Орбаном кредиту для Києва – все це схоже на план мрії Путіна, каже прем'єр-міністр Польщі Туск. Поляки були завжди партнерами і голосом Сполучених Штатів Європи. Подібна заява говорить про глибоку кризу, яка руйнує євроатлантичне партнерство, і що зараз відбувається в цьому напрямку. Бо навіщо Трампу от вся ця історія, яка може призвести і до руйнування НАТО, про що, до речі, ми сьогодні поговоримо, і про руйнування альянсів, і навіть торгових відношень. Куди рухається зараз світ? От дружина ще одного видатного польського політика, пана Сікорського, сьогодні він обіймає посаду міністра закордонних справ, але має всі шанси на майбутніх президентських виборах балотуватися. Так от його дружина, відома авторка, оглядач, аналітик Енн Еплбаум, вона написала книгу, яку от я якраз сьогодні викладу в себе дуже детальний опис її змісту. Вона якраз пише про те, як зміцнюються сьогодні автократичні тенденції в багатьох країнах світу. Ну і, на жаль, ми бачимо сьогодні ті самі ознаки і в Сполучених Штатах, і в Україні. Ніде правди діти, що якраз користуються цими кризами автократичні режими, ну так звані виборні автократії. От сьогодні поки що Україну, попри те, що в нас вибори не проходять, але міжнародні агенції називають стан політичний в Україні сьогодні виборна автократія. Але ми все більше і більше схиляємо сьогодні вже не до виборної, а до звичайної автократії. І про що пише якраз Еплбаум, що це досягнення якраз гібридної війни путінської Росії, тому що ці автократії, вони сьогодні не опікуються ніякими практично, ну, за винятком, можливо, там Ірану, якраз ідеологічними якимось концепціями. Та за них головне збереження власної влади і збереження власних здобутків, власних капіталів. І чим більше в них капіталів, тим більше в них можливості зберегти владу. Чим більше в них влади, тим легше їм продовжувати накопичувати капітал. І ми це бачимо, на жаль, і на прикладі сьогодні родини Трампів, да, які користуються цією сьогодні ситуацією, кон'юнктурою, да, коли вкладають знову ж таки в найприбутковіші з одного боку компанії по виготовленню зброї, з іншого боку створюють свої нові фінансові механізми з криптовалютами, заробляють на них. Ну і ми ж пам'ятаємо про ситуацію в Україні з тими самими шлагбаумами, які використовує сьогоднішня українська влада для того, щоб збільшити свої капітали і полегшити собі контроль над ситуацією, придушити засоби масової інформації, незалежні, придушити громадянське суспільство. Ну, тобто все це, на жаль, відбувається сьогодні в Україні, і за останні, ну, практично 30 років, як пише, 25 років з початку цього століття, кількість демократичних країн в світі критично зменшилась. Їх була абсолютно більшість, більше там 110, а сьогодні вже менше 100. І ця тенденція дійсно занепокоює, тому що в них є можливості співпрацювати чи відверто, чи там підкилимно якось, і
на жаль, в нас же і були навіть розслідування того самого Володі Ар'єва, як зелений цей Шапітолій продовжував активно співпрацювати із режимом Орбана, заробляючи на цьому нафтопроводі «Дружба», і з іранцями, переправляючи туди нашу кукурудзу і торгуючи з підсанкційним Іраном. На жаль, немає сьогодні простого рецепту, як вийти з цієї ситуації. Якраз пише Ен Еплбаум, що тут треба об'єднання всіх демократичних країн в світі для того, щоб дати відсіч, але, на жаль, головний оплот світової стабільності і демократії сьогодні в руках сім'ї Трампа, які в першу чергу опікуються власними капіталами, а не якимись ідеалами і моральними цінностями. Ну, от я думаю, що дійсно те, що відбувається сьогодні, воно не на користь республіканській партії. Ми бачимо, як збільшилась підтримка кандидатів-демократів, от навіть в тому окрузі, де прописаний, так скажемо, де проживає Трамп в Майамі, в Флориді, вперше практично в історії перемогла демократка. Сьогодні його округ в органах місцевого врядування в цьому штаті Флорида представляє вже демократка, хоча це традиційно Флорида і Техас були оплотами демократичної республіканської партії. І от цікаво, що дали нещодавно статистику, що ті, хто збирається брати участь в виборах в Конгрес, які, як відомо, відбудуться в листопаді місяці, тобто традиційно, майже там 90% від діючих конгресменів, вони продовжують своє політичне життя і оголошують про свої наміри напередодні ще там праймеріс брати участь в виборчих перегонах. А сьогодні рівень участі діючих конгресменів в майбутніх, і вже в так самих праймеріс в республіканській партії, які вже розпочалися в цьому місяці, критично зменшилось, там лишилося там, традиційно 90% продовжують свою кар'єру, а зараз десь 70%, тобто 30% не бачать перспективи взагалі в своєму політичному майбутньому саме в рамках республіканської партії. Це величезний удар по репутації самої партії, якщо її ж представники не збираються продовжувати своє політичне життя. І от буде цікаво спостерігати. От ці ж праймеріс, вони відбуваються впродовж півроку, з березня аж до початок вересня. І як підтримка самого Трампа, і в першу чергу його кандидатів з МАГА, вплине на шанси цих самих магівців бути спочатку висунутими своєю партією, а потім і перемогти на виборах, які відбудуться в листопаді місяці. До речі, останні соцопитування Сполучених Штатів показали, що рейтинг підтримки Трампа і рейтинг сприйняття його серед республіканських виборців найнижчий за всю історію зараз. Його дії зараз призвели до катастрофічного, такого не було навіть за першої каденції. І зараз в нього найнижчий рівень підтримки. І, до речі, він поки не зупиняється. Але не зупиняється і Дональд Фредович, який робить заяви, розриваючи інформаційний простір. Або якщо не він, то його говорячі голови. Трамп переглядає все, що пов'язано з НАТО, включаючи підтримку європейських зусиль по Україні. Постпред Сполучених Штатів при Альянсі Уіттакер. Це дуже гучна заява. Більше того, Трамп, який хоче вже щось там виходити з НАТО, єдине, що конгресмени кажуть, що ні, без парламенту це неможливо, а йому ніхто на це не дасть. Тому тут все ж таки надія, що дорослі ще в кімнаті є. Але ж ситуація дуже дивна. І Рютте, ми знаємо, зараз полетів в Вашингтон для того, щоб зустрітися на тлі цих заяв з Трампом. Європа не має відповіді, чи можна замінити НАТО, якщо він розвалиться, цей альянс. І більше того, європейці це визнають. Але якщо це станеться, уявляємо, бо Трампу в голові може бути все, що завгодно, як це вплине на Україну, не тільки в питанні потенційної входу в НАТО, а й допомоги від НАТО Україні. І, до речі, для України це буде криза чи можливість? Тут така
як казав мій один радійний персонаж, така щепетільна деталь, такий характерний, наприклад, буквально перед інаугурацією Трампа, як відомо, в американському Сенаті відбулось голосування за і законопроект, який був зрештою затверджений, про те, що без погодження Сенату, без погодження американського Конгресу не має права президент полишати в Північно-Атлантичний блок. І ініціатором цього законопроекту був ніхто інший, як сьогоднішній і державний секретар, і секретар Ради національної безпеки. Нагадай мені. Рубіо, як перше ім'я Рубіо, як Марко Рубіо. Марко, да. Забув Марко забув, да. Саме Марко Рубіо був ініціатором цього законопроекту. Вибач, будь ласка, але Трамп був ініціатором законопроекту по Криму, резолюції по Криму. Так, теж. Так. Вони дуже часто приймають рішення, проти яких самі потім діють. Ну, тобто, сьогодні він змушений повністю там підтримувати позицію Трампа, йти в фарватері його заяв, але свого часу саме він передбачив такий запобіжник, що рішенням своїм волюнтаристським вийти з НАТО Трамп це питання не вирішить. Ну і слава Богу, але будемо сподіватися, що після дійсно того, як республіканці, після того, як демократи, як очікують, повернуть собі контроль над Сенатом, а бажано ще і над Палатою представників, то тоді, відповідно, буде більший контроль над діями Трампа, і йому вже буде, можливо, не до своїх авантюр зовнішньополітичних, а уберегти себе від імпічменту, тому що поки що дехто з оглядачів каже, що він рік тому отримав практично безконтрольну, повний контроль над всіма державними інституціями, включно з Верховним судом, і не знав, що саме робити з цією владою. Це нагадує 2019 рік Україну, один в один. Так, і тому така от безвідповідальна поведінка, тому що він опинився в ситуації, коли в нього там не одна булава, може, дві булави в руках, і він... Для України все ж таки це шанс, можливість чи криза і загроза? Ні, напевно, що це найбільша криза для нас в наших стосунках з нашим стратегічним партнером, і треба віддати належне талантам наших верховних дипломатів, і Зеленського, і в першу чергу того самого Єрмака, відьмака на удаленки, як його сьогодні називають, да, які зробили з України двопартійний подразник, тому що вони спромоглися порушити наші нормальні стосунки з обома партіями, ну як сьогодні навіть в Угорщині напередодні виборів обидві партії висувають претензії Україні, що не може нас непокоїти. Я от був вражений реакцією німецьких депутатів на виступ керівниці проросійської партії «Альтернатива для Німеччини», яка такі звинувачення на адресу Зеленського кидала в зал, так зухвало називала найкорумпованішого там політика світу, найкорумпованіша країна в світі. І мене здивувало, наскільки схвально реагував зал в німецькому Бундестазі, що вони аплодували цьому виступу. Тобто це ознака того, що ми, на жаль, втрачаємо таку одностайну підтримку в багатьох європейських країнах. І коли там хтось сьогодні, я не знаю, навіть популярна наша ведуча Яніна Соколова в своєму етері з кимось сказав, що треба визнати надзвичайні дипломатичні здібності нашої команди. Ну, я весь час згадую, як Хіларі Клінтон закатувала очі до стелі, коли чула англійську мову абсолютно недолугу нашого верховного тоді перемовника Єрмака, коли він на Мюнхенській конференції такою недолугою англійською мовою намагався вплинути на присутних, що це... Вибачте, переб'ю, тут маттю нехай мова. Я тобі хочу сказати, все ж таки дещо їм вдалося. Вони змогли, саме пан Єрмак найкраще зміг об'єднати
і республіканців, і демократів навколо одного. Вони не сприймали Єрмака. Це, до речі, писали Нью-Йорк Таймс, Вашингтон Пост. Це писали всі американські ЗМІ. Це неймовірний результат, щоб одна людина домоглася тотального несприйняття у всіх. Я не хочу сказати, що це на користь, але талановита. Талановита. І, до речі, тут варто згадати ще одну українську телеведучу Наталю Мосійчук, яка каже, кому щось не подобається, ідіть у... Ну от Єрмак разом з Україною повів туди, куди запропонувала пані Мосійчук, тому що підтримки, яка була раніше двопартійна, вона відсутня зараз. Бо якщо б вона була, не окремі депутати, не окремі парламентарі з демократичної партії, з республіканської, а саме підтримка була тотальною. А зараз бачимо, що відбувається. До речі, цікаво. Вибачте, згадав Наталію Влащенко, да? Ні, Мосійчук. Наталію Мосійчук, да. Тобто це головна пропагандистка Офісу президента з каналу 1+1. Але почали вже вимірювати її рейтинги, тобто її стали соціологічні служби включати в опитування. Тобто я не бачу. Вона тепер буде кандидатом від Зеленої чи партії, чи монобільшості, не знаю, чи нової партії Зеленського на майбутніх якихось виборах в Києві. Почали її активно розкручувати, як таку Я за, тоді їм точно нічого не світить. Я за, хай буде. Дивись, коли вони роблять все, щоб закупати себе і свій рейтинг, я їх готовий підтримати. Вони можуть погіршити ситуацію тільки якщо візьмуть безуглу собі на перше місце. Але і так теж непогано, вони впорюються. Мінусовий результат – це завжди нормальний результат для цієї зеленої команди. Але дивись, я хочу запитати тебе, щоб поставити крапку в цій історії про Трампа, ти все ж таки дипломат, маєш досвід, приймав участь у міжнародних заходах. От спочатку Трамп публічно заявив, що спадковий принц Саудівської Аравії не думав, що йому доведеться цілувати його дупу. Це він заявив публічно. Це не один на один десь там на кухні, або там, не знаю, за келихом якогось там бургундського. Ні, він заявив це публічно на Заході. Тепер він робить нову заяву. Я зателефонував до Франції Макрону, чия дружина поводиться з ним надзвичайно погано, і він досі оговтується після удару в праву щелепу. Ляпасу. А що відбувається? Це нові стандарти дипломатії? Я просто не бачив, може якісь зміни офіційно відбулися. Як це може взагалі вплинути на партнерство з США, коли президент поводиться як гопник та хамло? Чому запитую? Тому що американці вже спостерігають хвилю не просто обурення, а хейту у Франції. А до того вже саудіти сказали, що вони бачать співпрацю з європейцями більш глибшою і будуть заключати домовленості з Україною, а не зі Сполученими Штатами. Після цієї заяви він хоче розсваритися зі всіма? Цікаве спостереження, що сьогодні американці, які подорожують в Європі, вони собі на куртки ці беджі з канадським флагом чіпляють, щоб їх визнавали за канадійців, а не за американців. Настільки сьогодні несприйняття вже відбувається в європейських країнах сучасної американської керівної такої ланки, ну і взагалі в Америці, на жаль, критично падає сьогодні підтримка в європейських країнах Америки, а те, що Трамп припускається таких от висловів, про те попереджала його племінниця, дочка його старшого брата, психолог, психіатр, яка розставила йому діагноз, що він наближається до того стану, в якому перебував його батько. Саме в цьому критичному віці, 79 років, в нього почалися всі ознаки вже деменції, він перестав контролювати, зокрема, і свої вислови, і тоді йому створили такий вигаданий офіс, в якому він давав розпорядження своїм, начебто, менеджерам, помічницям. Вони йому доповідали про те, скільки квартир здали в оренду, давали звіти про небачені якісь успіхи. Тобто, можливо, було б в ідеалі дійсно застосувати 25-ту статтю американської конституції для того, щоб обмежити сьогодні діяльність Трампа. Але той факт, що він такий вислів по відношенню до Мохаммеда бен Сальмана, МБС, який прославився своєю мстивістю, і злопам'ятством своїм. Нагадаю, він найближчого колишнього свого радника Хашогджі
який був дуже наближеним до родини королівської після того, як він став затятим його критиком і став на сторінках Washington Post досить давати відверті аналізи і критикувати Мохаммеда бен Сальмана, то його розтворили взагалі в сірчаній кислоті після того, як розчленували його тіло. Я вчора проводив стрім з Ксенією Світловою, це колишня депутат Кнесету, моя колежанка, арабістка, ну і згадував відомий вислів арабською мовою, є такий поет середньовіччя Мутанаббі, який писав «Ідha ра'айта нуюба al-лейthi баризатан, фала тазуннанна анна al-лейта ябтасім». Якщо ти побачив ікли як це правильно українською, обнаженне, да? Оголене. Якщо ти побачив оголені ікла лева, то ніякому разі не думаю, що він тобі посміхається. Коли я бачу усмішку цього МБС, в мене спеціальна програма є в Soundcheck, яка присвячена якраз аналізу розлогому книжки, яку написав кореспондент, знову ж таки, вже не Washington Post, а New York Times, який 30 років провів в країнах Перської затоки. Він розповідав дуже детально про ці витівки поведінки Мохаммеда бен Сальмана, саме його мстивість. Він помстився рідній матері за те, що вона свого часу дуже вимогливо до нього ставилась, намагалася тримати його там в рамках, і тому що тоді ще вбачала в ньому перспективу наслідувати корону, хоча він був 22-м по черзі з урахуванням всіх його попередніх старших братів від різних дружин. Але він за це їй помстився через 20 років, заточив її в далекий якийсь палац і тримає її на відстані, переконуючи її чоловіка, його рідного батька, в тому, що вона лікується всі ці 15 скільки років лікується в Європі. Тобто так знущатися над рідними батьками. Тобто я думаю, що він рано чи пізно теж спробує помститися родині Трамп за такі образи, тому що в арабській культурі взагалі-то всі жарти пов'язані, вибачте, з п'ятою точкою, вони вбачаються якраз найбільшою образою. Да, а французи? Дивись, а з Францією це теж було ненормально. І от я дивлюсь на все це і йдеш, думаю, а нам ще й пощастило, у нас теж дуже мстливий керівник країни. Але ти знаєш, я запомітив дуже цікавий момент. У нас величезна кількість людей, які критикують Трампа, бояться щось сказати про Зеленського. Дивна ситуація. Я зразу згадую старий анекдот радянських часів, коли зустрічається радянська людина і американець, і американець каже, у вас є демократія? Той каже, є. Говорить, от у нас є демократія, у вас немає. Говорить, покажи, як це. Говорить, я можу вийти от зараз на площу і заявити, Рейган дурак, дурень. Говорить, я теж можу зараз вийти нам на площу і заявити, Рейган дурень. От у нас дуже багато хто може вийти і посміятися з публічних осіб, з лідерів спільної думки, і посміятися з Трампа. А правду сказати про Зеленському чомусь всі бояться. Не всі, а велика кількість людей бояться, уникають. Зрозуміло, дехто не хоче отримати повістку, дехто боїться карної справи, декого бізнес просто буде торпедований, це теж розуміло. Є багато інших моментів. А дехто, от мені людина казала, чого я буду критикувати? Береза. Я все ще сподіваюся, що мене призначать. Я цю фразу буду пам'ятати цій людині завжди. І я розумію, що влада зміниться, ця людина знову буде йти на посаду, я буду пам'ятати цю історію, і я буду нагадувати. Так от, коли це відбувається, це ж ненормально, це точно не можна виправдати війною чи чимось ще. Що сталося з суспільством, де люди почали боятися казати правду про владу, казати, що влада займається корупцією, непотизмом, що влада некомпетентна, робить помилки, бреше. Що не так з нами? Через це на мене свого часу вилили стільки там лайнаці, як вони, Іванови, Петрови, так намагалися мене там різними висловами своїми образити через те, що я закликав з самих перших місяців повномасштабного російського вторгнення не мовчати. У мене ось 3-й випуск мого проекту Soundcheck, вийшла нещодавно книга, де епіграфом є фраза
що рабство починається з мовчання і рабів до раю не пускають. Я казав, що цей мораторій на критику, який оголосили буквально з перших годин повномасштабного вторгнення, він дуже шкідливий, тому що він дає відчуття Зеленському безкарності і безвідповідальності. І для мене оцього найяскравішою ознакою, там проявом цієї безкарності було те, що вони в 24-му році, коли вже там звільнили Залужного, коли вже російські війська знов починають наступальні дії, відвоюють в Україні території, захоплюють, окуповують. І в цей самий час мій там старий знайомий Чернишов виносить, ну, завдяки своїй родині ще залучили дружину, мою колегу, філолога, для того, щоб вона забруднилася цими корупційними зв'язками, виносили кілограми цих доларів для того, щоб продовжувати будувати оцей кооператив «Озеро Династія». Ну, тобто абсолютно втрачений контроль. Як можна, країна гине, країна втрачає найцінніше, найкращих синів свого народу, виїжджають, щороку виїжджає там до півмільйона вимирає, а вони продовжують будувати в Конче-Заспі на цьому намитих островах, які тільки підготовка до будівництва там коштувала десятки мільйонів доларів, а вони продовжували ці десятки мільйонів доларів вкладати в це будівництво, не розуміючи, в якому стані знаходиться країна. Ну, до цього ж якраз і призвів оцей ганебний мораторій на критику, який я вимагав припинити, тому що сьогодні так сталося, що, зокрема, і завдяки цьому мораторію в нас саме Зеленський є для нього головним досягненням, його життєвим досягненням стало навіть не вибори його президентом, а повномасштабне російське вторгнення. Чому? Тому що йому дозволило повномасштабне російське вторгнення підняти свій рейтинг, а він рейтингозалежна людина, з 19% в січні 22-го року до 90% вже в квітні того ж самого року. Тобто він з одного боку став тут таким героїчним бенефтіком. Більше того, на закордонній периметрі, на закордонній він став героїчним Черчиллем, про що навіть висміює сьогодні його колишня прес-секретарка, яка співала йому дифирамби, а сьогодні вона визнає те, що було абсолютно очевидно, як може бути верховний головнокомандувач чотирикратним ухилянтом. Тим більше, як можна чотирикратного ухилянта називати Черчиллем в світовій пресі. Ну, тобто це абсолютно образа для здорового глузду. Ну, а головне, що він як людина, ну, залежно від не тільки рейтингу, а від своїх статків, він отримав безконтрольну можливість користуватися мільярдами іноземної допомоги, яку розкрадає, і завдяки цьому розкраданню, про що і пише Енепельбаум в своїй книзі, що ця корпорація автократія, вона якраз і має такий зв'язок. Вони збільшують свої статки, щоб збільшувати свою владу, і збільшують свою владу, щоб збільшувати свої статки. Ну, тобто я завжди згадую цей вислів Оскара Вайлда, що тільки поверхневі люди не судять з першого враження. Знаєш, і в чому перший раз я побачив Зеленського у 2004 році, тоді 1+1 знімав проект «Форт Боярд», може пам'ятаєш? Так, пам'ятаю. Там ще Зеленський приймав участь. Ну, так от, я був капітаном команди телерадіоведучих, а він був капітаном тоді 95-го кварталу. І всіх вразила його поведінка там на фіналі цього змагання, пам'ятаєш, там падають монети, і треба їх зібрати швидко, щоб потім там щось отримати за це. Так от, ми там знімали футболки, кидали монети, щоб винести там, ну, якась була командна гра. А вони, ці кварталівці, вони почали спочатку в своїй кишені забивати, а коли вже місця в кишені немає, то Зеленський ці брудні монети хапає з підлоги і пхає собі до рота. Ну і ви собі. Я взагалі от, ну, завжди дякую, що є кредитні картки, я не користуюся взагалі готівкою ніякою, ні бумажною, ні, тому що в чиїх руках перебували ці купюри, якась енергетика, але зберігається на них. Тому в мене практично немає готівки взагалі сьогодні. А тут він оці брудні монети хапає і пхає собі до рота. І такий, ну, для мене це був прояв, по-перше, абсолютної такої нечистоплотності, жадібності
і хайпожерство, тому що всі звернули на це увагу. Всі потім там іноземні учасники цього проекту, ці оператори, вони показували пальцем, де такого ніколи не було, що людина пхала собі до рота брудні монети. Тобто Треба настільки... передивитися Форт Боярд. Я його так дивився вковсь, а так Ні, треба так просто передивитися. набери в Ютубі, да, Зеленський монети пхає до рота, да, і побачив, там багато було перепостів саме цього сюжету, який настільки був показовий для мене тоді. Я одразу ж склав собі враження, потім вже побачив, мені мої колишні колеги, так, показали цей сюжет, коли він падає на коліна і просить Путіна: заберіть мене із цієї нещасної України, хоч за долги, за газ. Не пам'ятаєш, в фіналі якогось там Так, це було, я пам'ятаю. концерту якогось Багато чого ювілейного. наговорив. Давай відверто. Він стільки Так. всього наговорив. Це така історія. Але найцікавіше, що він не позбувся тих комплексів, які в нього були раніше. Навпаки, ці комплекси в нього масштабувалися. Ну, при всьому цьому є цікава інформація про нього і про його оточення. Але спочатку звернути до наших глядачів. Друзі, не забудьте поставити вподобайку, не забудьте підписатись, поставте напишіть коментар, поширте відео. Пишіть, до речі, звідки ви дивитесь, що ви думаєте. Це важливо. Так от, з Вашингтонщини декілька джерел повідомляють, що до літа велика вирогідність, вкрай велика вирогідність, це одночасно різні джерела не пов'язані з собою, але всі з американського політикуму. Декілька людей з найближчого оточення Зеленського можуть отримати санкції з боку США. Санкції будуть за корупцію. Зеленський якби одночасно з цим дуже швидко заявив, що США будуть тиснути на нього, щоб Україна вивела війська з Донбасу. Тож виходить, компромат на друзів Зеленського може бути інструментом тиску. Ну, навіщо такі друзі потрібні? І наскільки це реально? Чи ВП намагаються пояснити реальний компромат, прикрити його? А ні, це тиск. Хоча той же Рубіо сказав, що Україна сама буде вирішувати, ніхто не тисне. Ти можеш мені пояснити от всю цю конструкцію? Що відбувається? Це Зеленський намагається згуртувати навколо себе людей тоді, коли американці будуть викидати компромат? Чи це дійсно наслідки тиску? Ми не знаємо точно, які обсяги цього компромату зберігаються в американських органах, тому і важко робити якісь прогнози. Зараз взагалі, знаєш, така формула дуже актуальна, що настільки багато різних вводних і чинників, які треба брати до уваги, що горизонт планування і прогнозування, він критично звузився. Тому я б не брав зараз на себе там відповідальності, невдячна зараз справа робити якісь прогнози, але той факт, що НАБУ співпрацює не тільки з американцями, але й з британською розвідкою, що ті чи інші розмови записані зараз, зокрема, і стосовно співпраці того ж самого Орбана з Лавровим, вони викидаються в простір. Тобто будуть, напевно, війна компроматів по відношенню і до команди Зеленського теж. Наскільки вона вплине на його стан, чи буде він використовувати це навпаки для того, щоб звинуватити західних партнерів, що вони тут намагаються співпрацювати з Путіним і дають йому пас і намагаються понизити його рейтинг. Тут настільки складна ця комбінація, настільки складна гра, але це було зрозуміло, що росіянам треба тиснути на Трампа, і про це ж неодноразово заявляли чи ті чи інші наближені до кремлівської цієї камарилії оглядачів, що да, як тільки ми захопимо весь Донецьк, то тоді, можливо, ми підемо на угоди щодо, можливо, допуску навіть іноземних там військ, яких, тобто дайте нам оцей шматочок Донецька, але ж ми розуміємо, що це є просто нам спробою тиснути на Трампа для того, щоб їх переконати в доцільності такого кроку з їхнього боку співпраця, щоб потім використати черговий якийсь момент нестабільності всередині України і продовжувати там звільняти так звані 9 областей Новоросії, про які Путін знов почав згадувати в своїх промовах, тому що він, начебто, ще там рік тому обмежився тільки цими 5 регіонами.
Знов таки повертаємось до обіцяного Зеленським, вірніше, цього статусу, зустрінемось десь посередині. Тобто це був такий відвертий пас тоді Путіну в його тоді етері з Гордоном, які тиражували такими в рекордній кількості переглядів мала цей інтерв'ю, де він сказав, що так, сядемо і десь головне припинити стріляти і зустрінемось посередині. Ну і Путін це сприйняв як обіцянку дійсно віддати контроль хоча б половини тих 9 регіонів Новоросії, про які він заявляв ще з 2014 року, і, нагадаю, дала дозвіл тоді Російська Дума вводити війська. От зараз вони повторили вже в іншому трошки форматі цей дозвіл, що можна вводити війська, щоб визволяти своїх бранців, які захоплених в юрисдикції іноземних країн. Ну, тобто ця риторика, вона знов повторюється, і ми не маємо сьогодні чітких перспектив, наскільки це небезпечно для нас продовження. Дмитро, ти згадав Новоросію, то що Путін почав говорити, а тут вчора взагалі була дивна ситуація. В Мінвбивства Російської Федерації повідомили про звільнення ЛНР. Вони вважають, що вони захопили всю Луганську область. Але це вже було. 3 липня 2022 року Пасічник повідомив, що Луганська область вся захоплена росіянами. Чи повідомили і вже забули. При цьому українські військові з виходами відео навіть всіх місць показують, що ця інформація не відповідає дійсності і спростовують цю інформацію. Ситуація взагалі нагадує історію, пам'ятаєш, з захопленням Куп'янська, яке декілька разів повідомляли, що захопили. І от в мене запитання, а для кого і для чого озвучуються подібні фейки? Бо в мене, наприклад, немає розуміння. Це ж доводиться дуже легко, що це брехня. Навіщо? При відсутності сьогодні альтернативних джерел інформації. Не чую тебе. Зараз. Справді тримати в шорах російське суспільство. От сьогодні навіть відома там блогерка якась російська виклала цікавий сюжет. Вона в Ютубі поставила питання, яке сьогодні хвилює дійсно там мільйони російських громадян, як знищують сьогодні худобу, не тільки там в Новосибірську, а в інших регіонах, тобто позбавляють фермерів. Більше того, вибач, будь ласка, худобу знищують, відправляючи її в Україну. Правда, їм надягають форму російських окупаційних військ, але цю худобу теж знищують. Оце взагалі росіян не турбує. Кожен місяць 30-35 тисяч худоб знищується, а їм байдуже. А тут якусь бурьонку вбивають, і вони обурюються. Тобто, насправді, вона вбила в YouTube в пошуковий рядок цю там уничтоження скота в Новосибірську. І одразу ж YouTube видає там сотні роликів на цю актуальну тему, а потім вона вбиває ВКонтакті. Є ж спеціальний ресурс відео ВКонтакті, і там взагалі жодної згадки. Тобто там повна цензура. Не згадується в жодному сюжеті, який там мільйонами викладають щодня ВКонтакті. Тобто ми бачимо, як ефективно діє сьогодні засоби обмеження свободи слова в Росії. Вони перейняли досвід китайців і активно сьогодні це використовують. Тому і нічого дивного, що абсолютно більшість, 99% росіян ніколи не дізнаються про той факт, що і Куп'янськ досі не окупований, і Луганська область не окупований, але це є прояв такої інформаційної політики по відношенню до власного населення, тримати його абсолютно в обмеженому такому спектрі. І не треба віддати належне, це їм вдається, тому що попри те, що рівень підтримки там сьогодні особисто Путіна і спеціальної військової операції він знизився, але все рівно він дозволяє їм мобілізувати велику кількість цих найманців. Сьогодні там рясніють всі російські дороги з прикладами, як можна збагатитись, тільки підписати контракт, поставити свій підпис, і одразу тобі чи 30, чи 40, чи 50 тисяч доларів таких грошей вони в житті б ніколи не побачили, але це, на жаль, продовжує працювати і вдається задовольняти потреби в тих самих, як ти сказав, забойних, убойних загонах, які відправляють в Україну.
Дивись, але ж ти знаєш, ну ця історія вона теж потребує уваги. Але я хочу записати це запитання по дуже болісній темі. Сьогодні у Львові був напад на військовослужбовця ТЦК. Йому перерізали горло. Поліція шукає. Це страшна ситуація. Він помер, він загинув. Але мене хвилює інша історія. Це ж не перший напад. І не перший напад з ножем на військовослужбовців ТЦК. Це не перший напад. І ми далі спостерігаємо тишу з боку Верховного Головнокомандувача. Військовослужбовці ТЦК порушують закон, використовуючи перебільшені сили при мобілізації. І про це мовчать. Ти знаєш, що нещодавно одного з бранців Кремля навіть побили, і це з'ясовується, як це сталося взагалі. Він мовчить. Він мовчить, а ситуація вже розгодена настільки, що її треба на якось реагувати. І саме Верховний Головнокомандувач, він же президент, повинен виходити і говорити про це, і займатися цією проблемою. Зараз, коли вбили військовослужбовця ТЦК, то Верховний Головнокомандувач, якому підпорядковано ТЦК, який згідно закону України повинен займатися загальними питаннями мобілізації, має виступити. Чи він і далі буде мовчати, їздити по закордонних поїздочках, фоткатися з відомими людьми і ігнорувати цю проблему, від якої Україні краще не стає? Дійсно, навіть соціологічні опитання підтверджують, що ця проблема вже піднімається в рейтингу найболючіших проблем і досягає рівня першої головної проблеми, яка сьогодні є не військова, навіть агресія Росії, а корупція в Україні. І проблема з зловживанням ТЦК, головне зрощування саме, на жаль, цієї структури з кримінальними елементами в Україні. Ми ж, на жаль, бачили ці приклади, коли знаходять серед спецпризначенців у ці загоні ТСК засуджених злочинців. Як так може трапити, що на таку відповідальну посаду потрапляють люди, які взагалі мають бути за ґратами? І це, на жаль, не поодинокі такі випадки. Про це і пишуть із різних регіонів України. І, на жаль, це дійсно набуло таких масштабів саме перед цим рішенням безвідповідальним Зеленського повністю замінити весь склад. Тобто це такий волюнтаристський крок, який і мав такі трагічні наслідки, тому що в мене досвід спілкування з ТЦК. Я в березні 22-го року, коли там проходив комісію в ВЛК Печерському, в мене найкраще лишилися спогади, такі чемні, починаючи з охоронців і закінчуючи цими лікарями. Вони так, може, в них то просто до мене таке було персональне таке ставлення прихильне, але надзвичайно чемні, надзвичайно приємні люди. Там навпаки, я кажу, не треба мене там відправляти на додаткові там якісь дослідження, тому що вони насправді поставили мені дуже вчасно правильний діагноз, коксартроз, там 2 кульшових суглобів, термінову ургентну операцію мені зробили, поставили мені 2 цих протези, і завдяки цьому я дійсно перестав ходити після реабілітації відповідної там з паличками і більш-менш відновився. Але те, що сьогодні ми бачимо, в якому стані сьогодні ця структура, це якраз і є провина такої безвідповідальної волюнтаристської поведінки Зеленського. Але, як сказав наш, на жаль, покійний добрий товариш Юрій Каракай, який загинув в перший же рік повномасштабного вторгнення, ми живемо в часи Іуд, які ніколи не покаються. Вони жодної своєї провини не визнали і жодним словом не покаялись за страшні ці наслідки свого розмінування, розведення, роззброєння, за зупинку ракетних програм. От зараз ми дійсно радіємо величезним досягненням наших далекобійних дронів, наших там FPV, бачимо ці кадри, але ж це мало відбуватися в перші ж місяці повномасштабного вторгнення, тому що ця ракетна програма, зокрема і виготовлення дронів, вона була зупинена знову ж таки волюнтаристським рішенням нового керівництва РНБО, яке якраз перебуває між іншим в тому ж самому кварталі в Києві, де і Печерський райський військкомат, сьогоднішній ТЦК. Але тоді туди прийшли хто?
шоумени Сівохи і зоотехніки Данілови, хто там засідав в них на засіданні, зоотехнік Соловйов, колишній там автор цих харківських угод за фахом, знову ж таки, там перекладач Демченко, хто почав керувати замість досвідчених політиків, ракетників, таких як той самий Олександр Турчинов, чи Горбулін, чи Кривонос, прийшли люди без будь-якого державницького досвіду, управлінського в цій стратегічній сфері для України. Ну і ми бачимо такі наслідки, що сьогодні Валера про запас написав пост, який я в себе перепостив, що в принципі було зрозуміло з перших же годин після інаугурації, чи навіть після другого туру, коли повернувся Коломойський, повернувся Портнов, і коли призначили таких, як офшорний махінатор Баканов, призначили на посаду керівника найвідповідальнішої служби України, Служби безпеки. І ми ж бачимо, зокрема, і завдяки твоїм розслідуванням, на що перетворилася ця служба, коли не просто там мінівенами, а вже гвинтокрилами доставляли туди готівку, ці мільйони хабарів, за які жоден не поніс відповідальності, і жоден не відсторонений, як на мене, особа, яка відповідала за ці напрямки. Я не бачив ніяких розслідувань, ніяких звільнень, так само, як і по цих шлагбаумах. Ми ж розуміємо, що цих шлагбаумів були десятки. Те, що викрили по енергоатому, це ж тільки один напрямок, а таких напрямків, на жаль, ще більшими обсягами, як, зокрема, і оборонна сфера, їх же багато. До речі, в мене в ефірі Юрій Луценко розповів про неймовірну нову схему шлагбаум на дронах. Це теж нова схема. І знову мова йде про мільярди доларів. Ну, що можна сказати? Ця влада ніколи не зупиняється, коли можна десь зміндічити чи збаканити грошенят. Але щось її зупиняє від того, щоб займатися проблемами мобілізації, СЗЧ, конфліктів навколо цього питання. А знаєте, тут, мабуть, проблема в тому, що хто на кого вчився. І коли ти проходив навчання в клубі веселих і кмітливих у Маслякова в Москві або на каналі 1+1 у Коломойського, то не варто дивуватися, що такий результат. Просто кожен навчався тому, чому хотів, і зараз реалізує так, як підготовлений. Інших варіантів не існує. Дмитро, дякую за сьогоднішнє спілкування, за відповіді, і тримаємося, все буде Україна. Дякую, папа. Абсолютно. Дякую. Пока-пока. Друзі, вам я дякую за те, що ви дивилися. Традиційно закликаю вас не забувати ставити вподобайки, коментувати, поширювати відео і працювати з інформацією. Використовуючи аналітичне мислення і критичне мислення, працюйте з цією інформацією. Тоді будете розуміти, які у нас сценарії попереду, як мінімізувати негатив, максимально отримати позитив, як для держави, так і для суспільства. І головне, підтримуйте ЗСУ. Бо тільки ЗСУ є запорукою того, що Україна є майбутнє. Тому приєднуйтеся до ЗСУ, донатьте на ЗСУ, допомагайте ЗСУ. Гуртуємось навколо інтересів ЗСУ, щоб у України було гідне майбутнє. Дякую вам, па-па.